Миколаєві вшанували пам'ять жертв Голокосту. Два місяці домашнього арешту отримав підозрюваний у вчиненні службової недбалості, через яку в Одесі стали 4 пожежі. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. Поминальна молитва на івриті та покладання квітів. У Миколаєві відбувся траурний мітинг з нагоди Міжнародного дня жертв Голокосту. Шісо, мельєйна, носім, виносім, єлодім, виєлодейс, бахурим, упсулойс, зокейн, витав, шенергу. 80-річна Людмила Каневська розповідає, під час Другої світової війни сім'єї була вимушена залишити Миколаїв. Ми жили в сараї у казахів в Казахстані. Ми були всю війну, батько воював, прийшов після війни поранений, але він ще жив, працював. Так що нашої сім'ї сильно торкнулося все це. Під час війни бабуся, мама і я, ми евакуювалися в рідне місто Миколаїв після війни. Володимир Юрковський, голова обласного товариства ромів Романі Бахт, говорить, між людьми не має бути поділу на національності. Справа в тому, що ми і єврейський народ пережили один і той самий, в принципі, біль. Той страх, який перенесли ці два народи, я думаю, що не повинно взагалі забутися в житті нормальних людей. І ми ж повинні пронести на сьогоднішній день пам'ять про загиблих тих людей, яких розстріляли, вбили, знищили, але не зломили ні єврейський, ні ромський народи. Михайло Гольденберг, голова Миколаївської обласної єврейської спільноти, говорить, під час війни на території Миколаївської області вбили близько 200 тисяч євреїв. Розповідає про місце, на якому зараз встановлено пам'ятник жертвам Голокосту у Миколаєві. Це старе єврейське кладовище, яке було огороджено щитами двохметровими. Це мені розповідали свідки. Тяглося воно до повороту трамвайної лінії 6-7 трамвая і в той бік до інтернаціонального кладовища, яке залишилося окремим, останнім п'ятачком цього кладовища. Ось тут, між пам'ятником, між могил, ці люди, по-моєму, в межах двох діб знаходилися під відкритим небом. І їх потроху вивозили на вантажівках в передмістя міста і розстрілювали. Ось Воскресенськ – одне з таких місць. Михайло Гольденберг говорить, на сьогодні у Миколаєві проживає близько 50 людей, які є жертвами Голокосту. За інформацією інспектора сектору превентивної комунікації Нацполіції Миколаївської області Андрія Євдокимова, в заході взяли участь близько 200 людей. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Два місяці домашнього арешту. В Заводському районному суді міста Миколаєва обрали міру запобіжного заходу екс-начальнику управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Одещини Віктору Федорчуку, якому інкримінують службову недбалість. Цілодобовий домашній арешт. З такою вимогою виступає прокурор Володимир Хрячков. Серед ризиків називає можливість впливу на свідків, використання колишнього службового становища та ймовірність, що Віктор Федорчак може переховуватись від слідства. В прокурорському клопотанні 32 сторінки. Він їх повністю зачитує. Журналістам розповідає, чому судять саме начальника служби з надзвичайних ситуацій. Як начальник він переклав відповідальність на своїх підлеглих. Вони намагалися якось попередити дані пожежі. Але начальник не проконтролював, не зробив ніяких висновків з попередніх пожеж. А також не зробив жодного кроку ані для того, щоб закрити або частково закрити, зокрема, навчальний заклад, медичний заклад та готель, який згорів. Віктору Федорчуку інкримінують статтю 367 Кримінального кодексу України. Це службове недбальство, правопорушення середньої тяжкості. Суд приступив до розгляду письмових доказів. Адвокати підозрюваного, їх три, з клопотанням прокурора не згодні. Чітко було встановлено, що особисто Федорчуком та його підлеглими проводилась належна робота з приводу проведення відповідних перевірок, з приводу вжиття адміністративних заходів для відносно осіб, які на об'єктах яких були виявлені порушення. Тому ми вважаємо, що немає жодних підстав для обґрунтованості підозри. З приводу наявних ризиків, то вже визначали, що таких ризиків немає взагалі. Тому просимо відмовити в задоволеному клопотанні у повному обсязі. Я знаходжусь на сьогоднішній день на стаціонарному лікуванні. При тому всьому мене викликали слідчі на допит. Я прибуваю в суди. Я не ухиляюсь. Я в першу чергу заінтересований в тому, що як можна швидше справу довести до логічного кінця і доказати в суді свою непричастність до цієї справи. Прошу вас відмовити
в задовільне клопотання. Після повернення суду з нарадчої кімнати суддя Інна Притуляк оголошує рішення. Клопотання слідчого, другого слідчого відділу, слідчого управління та ОДБР, розташоване в місті Миколаєві, Козюри, задовольнити частково. Застосувати відносно Федорчака Віктора Васильовича 9.11.66 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Заборонити Федорчаку у період часу з 19.00 до 7.00 наступного дня. Залишити місце постійного проживання. За рішенням суду під домашнім арештом Віктор Федорчак знаходитиметься до 14 березня. Сторона захисту з рішенням не погоджується. Звісно, будемо оскаржувати, тому що для сім'ї з 19.00 знаходитись вдома до 7 ранку я не заперечую, але все одно його права порушені, тому ми будемо оскаржувати. Віктора Федорчака підозрюють у службовій недбалості через 4 пожежі з загиблими, які стались в Одесі. А саме у дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні, готелі та коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Загалом в цих пожежах загинуло 36 людей. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск о 19:00. До зустрічі в ефірі.